стішок. Не стішок? З чого ж тобі? Знаю, знаю, сироїжок. Ти що хочеш сказати? Що знову чи варені наварив? Ні. Ні? Ні, варені наварила. Заспіваю пісні. Свинку Петру привітаю. З днем народження її. Гаразд, не клює сьогодні, той не клює. Хтось не зрозумілий, якийсь жовтий у квадратних штанцях. Друзі, а ви знаєте, хто б це міг бути, такий жовтий і в квадратних штанцях? Привіт, друзі! Привіт! Ой, який складний цей прилад, ніяк не можу з ним розібратися. Хотів надути повітряні кульки на день народження для свинки Пепи. А вони не надуваються. От раптом зараз прийде Пепа, а я без подарунка. Цікаво, яка вона зараз? Як виглядає? Привіт! Сюрприз! Ай! Пепа? Як ти змінилася? Я не Пепа. Пепа, ти рожева, значить, свинка! Ти що, з місяця впала? Так, я саме з місяця. Я місячна вчилка. Але я не Пепа. Мене тут всі знають. Друзі, як мене зовуть? Давайте разом його навчимо. Вдихаємо повітря і видихаємо.